Новорічний концерт «Героям слава» об'єднав навколо себе не тільки артистів, а й військових та козацтво. Розпочинається він урочистим маршем. Цю програму в першу чергу ми робимо для родин загиблих, яких дуже багато сьогодні буде на нашому заході. І наше єдине бажання, щоб ці люди не були самотніми в такий день. І щоб вони розуміли, що їхніх рідних ніколи не буде забуто. І що ми максимально хочемо віддати шану їх нашим героям. Тріода, надзвичайно рада хлопці вас бачити і дуже приємно, що ви берете участь у цьому благодійному концерті, бо все ж таки ми про героїв згадуємо і про тих, що загинули, і тих, що зараз на передовій, але потрібно і пам'ятати про ті сім'ї, які втратили своїх синів, своїх чоловіків. Що для вас, от власне, такого плану концерт? Для нас благодійні концерти стали обов'язком, відколи все почало відбуватися в нашій країні. І ми неодноразово закликаємо багатьох інших людей для того, щоб допомогти тим людям, які борються за наше майбутнє. Ми вважаємо просто, що ми зараз є зразком для молодої публіки, для молодих людей. Саме є зразком тим, що вони в нас вірять. Вони вірять в Україну, і ми повинні співати, підносити український патріотичний дух. Хлопці, у вас надзвичайно різноманітний репертуар, і дуже багато у вас українських пісень, патріотичних пісень. Що, власне, обрали для цього концерту? Першу авторську композицію, яка називається «Вставай, Україну», яку ми написали, як почалися ці всі події в нашій Україні. Насправді об'їздили вже всю Україну, бачили, де були, будемо казати, в Одесі, були в Львові, були всюди, і бачимо, що Україна єдина, що українці єдині, всюди український стяг, всюди українська пісня. У нас немає ніякого дискомфорту, коли ми приїжджаємо в Одесу, спілкуємося українською мовою, і ми почуваємо себе як вдома. А ця пісня якраз написана про те, що «Вставай, Україна, вставай, немає заходу і сходу, від Донбасу до Карпатських гір, дух горить українського народу». Щоб гніт знущання залишити, вчорашні дні без вороття, і щоб брат не йшов на брата, заклав ти гривні чи звання. Анжеліка, ви безпосередньо дуже багато проводили часу для благодійності, для наших військових. Ви, зокрема, були на Луганщині. Поділіться враженнями. Я була в кількох місцях дислокації Айдару.
Для мене була це особлива поїздка, тому що перед десь за кілька тижнів до мого приїзду на Луганщину, там загинув мій дядько. Він загинув як герой, дав можливість відступити хлопцям і підірвав себе гранатою, коли його брали в полон. І безумовно для мене, уявляєте собі, я перше місце, куди я потрапляю, це саме місце дислокації його. Я приходжу в кубрик, в якому він жив. Мені показують ліжко, яке досі підписано його позивним. Звичайно, це дуже зворушливо. Це про це не можна було там дивитись на це без сліз. От і треба було після цього зібратися і дати концерт. І я плакала разом з хлопцями. Вони мені розповідали. Я говорила з ними під час концерту. Вони плакали, я плакала, бо це боляче. І сміялися. Ми не такі, щоб відступати, щоб відступати. Бо правда є твоя і моя, твоя і моя. На цій землі нас не здолать, нас не здолать. Країно моя. Чи вилилося вже це, що вами пережито, у щось? Чи можливо в пісню, чи можливо в якусь картину? Не можу співати, тобто не можу. Мені один композитор подарував пісню, яку він присвятив Небесній Сотні. Я її там 20 разів слухала і 20 разів плакала. Я подумала, ну як її можна співати, якщо її слухати неможливо? Ну тобто, напевно, повинен пройти якийсь час. Я не співаю інших пісень, окрім пісень про любов. Але хіба не любов людей повела вмирати? Ну хто може без любові до рідних, до батьківщини, навіть до власної гідності йти вмирати? Тут мій перший слід сонячно, освятив у світ соняшник. Тут зійшло мені сонечко моєї мрії. Якщо десь душа зла, Оксана, знаю, що ви безпосередньо займалися визволенням хлопців. Поділіться, будь ласка, які зараз є успіхи на даний час? Я, як людина публічна, не могла стояти осторонь цього життя, яке ми сьогодні бурхливого, трагічного переживаємо. І я займаюся волонтерством. Дійсно, я допомагаю визволяти наших заручників, наших героїв, наших воїнів. Уже більше 100 військовополонених мені вдалося спільно із Центром обміну військовополонених при СБУ і разом із спецпідрозділом «Альфа» проводити такі операції щодо обміну. І дуже приємно, що саме от сьогодні на Покрову, хоча я тут, але обмін, який фактично я підготувала, над яким я працювала десь біля 3 тижнів, відбувся. І це чим мені дуже приємно і поділитися з вами радістю, тому що це наша 80-та аеромобільна бригада, це наші воїни, які дислокуються в Яворові. І я думаю, що через кілька днів ми зможемо їх тут вітати на рідній землі, на свободі, на волі. Це надзвичайно приємно чути і, напевно, радіють і тішаться їхні батьки, рідні. Але попри то все, кожен артист зараз шукає ті слова сили, ті слова підтримки, ті найправильніші слова, які додадуть сили нашим військовим. І, власне, пісня, напевно, є тією молитвою зараз. Що ви підготували? Ну, зараз я більше працюю як політик, як громадський діяч, менше гастролюю, але сьогодні будуть такі спеціальні пісні. Одна пісня
буде присвячена Україні, а одна пісня «Кленова балада» буде присвячена тим родинам, які, діти яких не повернулися в лоно своєї сім'ї. Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого виряджала мати, витирала сльози і благала Бога, щоб вернув і сина додому живого, щоб вернув і сина додому живого. Не плач, моя рідна, посивівша мати, я пішов на війну тебе визволяти. А як не діждешся з тої січі мене, посади, благаю, біля хати клена. Посади, благаю, біля хати клена. Буквально нещодавно презентували ви надзвичайний, цікавий кліп «Дай нам Боже». Як у вас виникла взагалі ідея об'єднати всіх артистів так, аби кожне місто зіграло свою нотку у цій великій композиції єдності України? Ну, насамперед, я хочу висловити свою подяку Толіку Матвійчуку, який написав текст до цієї пісні. Це була його ідея, тому що коли я йому позвонив і наспівав по телефону цю мелодію, він каже, о, текст має бути такий, що... у безодні на краю, не дай Боже здатися, не дай Боже відступити, треба з силою, з вірою в наше майбутнє світле, так далі піти вперед. Тобто текст має бути з такою тематикою, хороший зміст, дуже хороший текст. І Анатолій запропонував, каже, треба взяти кілька виконавців і заспівати її так колективно, якимось ансамблем. Спочатку подумали, там 5 куплетів, спочатку подумали, може, 5 різних чоловік. Пізніше подумали, може, цих куплетів розділити навпіл і получиться 10 чоловік, це вже класно. А потім мені прийшла така ідея, що там можна одну строчку співати, а друга строчка грається інструментально. Знову фраза співається, фраза грається. Я зрозумів, що може як заспівати, так і заграти на тому чи іншому інструменті різні люди можуть бути задіяні. Я порахував, що цих таких строчок заспіваних і заграних є 41 в пісні. Ми зібрали 41 чоловік, 41 людину, артистів наших популярних, відомих, хороших, позитивних. Сама суть була об'єднати захід, схід, південь, північ, і мені здається, в певній мірі це вдалося. То пройшов вогонь і дим, тим боятися не гоже. Та вмирати молодим, та вмирати зараз живе Віктор Павлік. Останні 2 місяці. Чи це, можливо, концерти благодійні, поїздки в підтримку армії? Чи це, можливо, запис нових пісень? Чи, можливо, запис нового альбому? Все, що ви щойно сказали, все це присутнє на даний момент в моєму житті. Записали нову пісню зовсім нещодавно, яку мені подарувала, написала і пізніше подарувала співачка Альоша. Її слова, її музика. Пісня називається «Недописана книга». Дуже красива пісня, дуже-дуже класна. Скоро буде прем'єра на всіх FM-радіостанціях України. Я сподіваюся, що всі підтримують, через те, що матеріал сам по собі дуже-дуже цікавий. Плануємо на цю пісню зняти відео, теж дуже у скорому майбутньому. У мене розпочинається тур по Західній Україні, невеличкий тур, 10 міст. Львів буде 22 листопада. І я, користуючись такою нагодою, запрошую всіх львів'ян на серйозний концерт. Лікуватимемо душі, лікуватимемо рани, співатимемо про любов. І за все подяку складайте. Воля Божа, духа не вгашайте, бо в житті нам допоможе, і завжди, завжди радійте. Радості велика сила, Бог в Святім Писанні так сказав.
Ір, поділись, будь ласка, останніми подіями. Де ти була? Що ти робила? Для кого співала? Останнім часом я була в військових частинах. Це був Яворівський полігон, це було місто Золочів. Ну і працювала, власне, всі ці поїздки і всі ці події надихнули мене на написання нової авторської пісні, яка називається «Прошу в небо». Ця пісня є для мене дуже особлива, і мені хотілося цією піснею якось звернутися до наших військових. Дуже довго думала, як це зробити, що би я хотіла сказати їм. І я просто також звернутися і до їхніх родин, тому що вони, я вважаю, є також героями. Вони це ще знають, напевно, більше така для них біль чекати вдома, чекати того дзвінка, постійно бути в такому очікуванні. Тому я хотіла так само підтримати цих родин. Кулі летять, небо чорним стає. Ми або нас, брат, прикриєш мене. Війна, як війна, нещадна така. Скільки сердець забирає вона. Прошу в небо землі, не беріть їх собі. Не беріть їх собі. Прошу в небо. Надзвичайно рада бачити вас у Львові. Які композиції підготували, тому що в вашому репертуарі надзвичайно багато патріотичних і українських пісень. Ми підготували пісні, над якими якраз ми працювали в період Майдану. І в той період так вийшло, що це, я думаю, навіть Божа воля була перш за все на це. І ці вірші Тараса Шевченка, вони просто не те, що коментують події, які відбувалися, вони їх і передбачали, і вони є таким відбиттям того всього, що відбувалося і відбувається. Ми заспіваємо пісню на вірш Оксани Завушко. Це також була написана пісня якраз на початку березня, і вона дуже знакова взагалі для України, для українського народу, для самоідентифікації, для усвідомлення себе українцями. Мої предки, тобто мої предки були красиві, ворогам на подиви злість. Є такі от слова в цьому вірші, і вони на сьогоднішній день надзвичайно необхідні. Це усвідомлення того, що наша земля і наш культурний, наше культурне духовне серце от в Україні, воно має жити, має бути сильним і має звучати на повний голос. Мої предки були не вбогі на пісні та свячені ножі. З моїх предків хвалити Бога за волокам ніхто не служив. Дарували від батька до сина честю спадок, як білу кість. Мої предки були красиві, ворогам на подиві злість. Ви відзняли на пісню «Повертайся живим» із Козак Систем відеороботу. Розкажіть, будь ласка, власне, як народилася музика, хто її написав і хто придумав от таку інтерпретацію подачі цього кліпу? Така була ідея зробити щось з козаками, і цей текст попався в інтернеті. Ну, та й, власне, цей вірш, він не був просто як коментатор подій. Розумієте, коли звучить справжній голос Майдану, справжній голос учасника війни, учасника цих подій, воно звучить зовсім інакше. Коли ми записували все це, ми себе ледь заспокоїли, тому що і порив такий, і сльози навертаються, і важко було в собі стримати цю, взяти себе в руки. Та були такі дублі, коли ми стояли всі, і хлопці всіх текли сльози, а потім ми якось це діло переосмислили, що ми повинні принести позитив, що все-таки це дуже оптимістична пісня, ми даємо цю віру, ми не плачемо, ну повертаюся живим, навіть не кричимо, а це така впевненість в тому, що ви повернетесь. Повертайся, головне, повертайся, головне, повертайся. Ти повертайся, ти
Гурт «Тарака» – найочікуваніший гурт на цьому концерті насправді, тому що пісню «Подай руку Україні» зараз наспівує кожен, впевнена, на кожного на телефоні, на рінгтоні вона звучить. Які пісні сьогодні подаруєте, як будете підтримувати українців? На початку заграємо пісеньку «Будь чоловіком», яку, зрештою, грали ми недавно в програмі телевізійному, яку мали приємність разом репрезентувати. Zagramy potem piosenkę Podaj rękę Ukrainie, a na koniec najważniejszą piosenkę na dzisiaj, czyli Europa to widzi i śpi. Wydaje mi się, że w tej piosence dzisiaj oddamy cały duch zespołu Taraka, oddamy całą prawdziwą rzeczywistość tego, jak określamy sytuację tutaj, jak określamy sytuację na świecie. Europa to widzi i śpi. Europa to widzi i śpi. Europa to widzi i śpi. Europa to widzi. Події, що відбуваються в Україні, і пісні, які відображають ці події, стають міжнародними. І це вже є міжнародна ідея, міжнародна боротьба, але в такому доброму ключі, бо все ж таки через культуру ми доносимо по-доброму, по-щирому, що давайте жити дружно, давайте жити мирно. І до тебе, Мар'ян, як до української частини Тараки, скажи, от як в Польщі, як за кордоном, які зараз думки переважають, і взагалі, що зараз в музичних колах там, в Європі. Про що говорять про Україну? Україна, Європа – це наше майбутнє, знову ж перше. Але ми маємо, перш за все, свою культуру, дуже велику, дуже багату. І треба якнайбільше показувати того, що ми маємо. Незважаючи на те, що робиться в Англії чи в Америці. Пишемо для відчуття людини. То, що зараз відбувається, то, що людина відчуває, і кожен з нас безпосередньо в Україні. Так само і в Польщі. Знаю, що ви зараз працюєте над новим, дуже цікавим проєктом. Поділіться, будь ласка, що це буде і коли ми зможемо почути це в Україні? Найважнішим нашим ділом дійсно є представлення Адама Міцкевича під титулом «Дяди», до якого зробимо музику найпікнішу, яку потрафимо, слов'янську, на чому ще скупимо всі разом, як зеспіл. Кілька місяців замикаємося в студіо. I przez kilka miesięcy będziemy bardzo ciężko pracowali, żeby pokazać wam to, o czym Marian mówił. Czym tak naprawdę jest muzyka słowiańska? Gdzie jest ten duch? Gdzie jest to serce? Gdzie jest to wszystko, co jest najpiękniejsze w tym, co potrafimy przekazać całemu światu? Najpierw muszę jego mać. Mieć na życie dobry plan. Żeby planować, najpierw trzeba mieć za co. A jak coś robisz, to niech za to zapłacą. Bo człowiek głodny, człowiek zły. Po prostu uwierz mi, mądry Polak i po szkodzie, mądry Polak po szkodzie jest. Być człowiekiem trudna rzecz, o której myśli pan. Co sprawił, że chce mieć coś więcej niż mi dam. Najważniejszy, spokoju życzymy Ukraińcom. Życzymy Ukraińcom przede wszystkim to, żeby wschód Ukrainy stał się taki po prostu wasz. Żebyście byli całością i żebyście nawet przez sekundę nie zapominali, że naród ukraiński jest cały. Nie poprzerywany na różne części, nie jest wypadkową różnych kultur, które się zjawiły. Naród ukraiński jest cały. Tego wam życzymy i trzymamy za was kciuki. Sława Ukrainie! Herojem sława! Gdzie nie merla, nie merla Ukraina, koły razem, to my odna rodina, symbol woli, czerwona jak kalina. Gdzie nie merla, gdzie nie merla,
коли разом, то ми одна родина, символ волі, червона як калина, ще не вмерла, не вмерла Україна. Світлана, рада бачити у Львові. Чи є зараз нові пісні? Чи плануєш випустити альбом? Чи, можливо, кліп? Що відбувається в твоєму творчому житті? 30 вересня вийшов в світ мій перший дебютний альбом під назвою «Мір всім». Да, я дуже схвильована з цього приводу. Пісні сподобалися людям. Ви можете послухати. Ну, от, власне, щодо послухати, ми зараз тебе послухаємо обов'язково вже в стінах Львівської опери. Що підготувала? Які композиції сьогодні будеш виконувати? Мені випала честь закривати це свято, закривати цей концерт. Я співаю фінальну пісню під назвою «Повертайся живим». Тобто це меседж всім матерям, всім жінкам і взагалі всім людям. Тому що ми чекаємо вас з війни, повертайтеся живими. Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за сильне і вільне майбутнє. За спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима, наче пекло, дим відчинив барикади. Він лише пам'ятав слова мати: повертайся живим, повертайся, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.